3 жовтня архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, освятив і поблагословив карету швидкої допомоги для Інституту мікробіології та Центру токсикології імені Генріка Мосінга у Львові. Автомобіль швидкої допомоги подарувала обласна станція швидкої допомоги у місті Жешові за посередництвом фонду «Дорога до Бога» отця Лукаша Лесняка. Отець особисто перевіз автомобіль до Львова та передав його і запас засобів дезінфекції Науково-дослідному інституту епідеміології та гігієни Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. При передачі подарунку від польських друзів був присутній також директор інституту Борис Кузьмінов. Тепер автомобіль швидкої допомоги буде працювати у Львові та виконувати свою місію – допомагати лікарям надавати справді швидку медичну допомогу. То я дуже тішуся, що також наша церква може долучитися до допомоги в цій важкій ситуації війни, яка триває в Україні. І ми знаємо, що швидка допомога є дуже важлива, щоб допомагати людей, які постраждали, які хворують в цьому важкому часі. Вони зацікавлені, щоб на постійно якось співпрацювати, так що треба буде якийсь там... Ну, а ми зацікавлені, ну, як я безумовно. Я так думаю, що то без проблем, правда? Лікарі готові поїхати і дивитися, бо треба їм так само надавати допомогу.